Рожкову було 27, коли він підписав зізнання у вбивстві, якого не скоював, під тиском міліції. На чоловіка чекав розстріл. 14-річний Яша Попович допомагав шукати тіло маленької родички. Його ж звинуватили у її смерті. Підлітку дали 15 років тюрми. Володимир Світличний дуже дратував міліцію. Він вимагав знайти вбивцю дочки. Незабаром чоловіка знайшли повішеним у СІЗО. Думаю, вам відомий український маньяк Сергій Ткач, що тримав у страху український Павлоград і Пологи. Та він був не єдиною загрозою того часу, бо українські правоохоронці, які мали вполювати маньяка, мали своє інше, не менш жорстоке полювання. Вони кидали за грати невинних. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім, хто і чому сидів за скоєне маньяком Ткачем. А також розповім про те, чому не всі із невинно засуджених дочекалися справедливого суду. У 80-х роках минулого століття в українському містечку Павлоград, що на Дніпропетровщині, було неспокійно. Там одна за одною з року в рік зникали молоді жінки і малі дівчатка, яких згодом знаходили без ознак життя. Стурбовані матері у 85-му у відчаї написали лист у газету «Правда» та скерували його до МВС Радянського Союзу. Ми, жінки-матері міста Павлоград, зі сльозами на очах переконливо просимо: допоможіть нашому горю. Ми не знаємо, чия дитина буде наступною жертвою. Ті роки такі звернення дійсно мали певну вагу, і це не стало винятком. Його почули і в Павлоград скерували 700 міліціонерів. Вони стояли чи не на кожному кроці і чергували та посилено опитували тих, хто здавався їм підозрілим. Тож, коли важкі металеві двері камери смертників закрилися за Ігорем Рожковим, у Павлограді полегшено зітхнули. Нарешті монстра спіймали. Браві слідчі виконали роботу на відмінно. Суддя не пас задніх. 1 грудня 87-го для Рожкова пролунав вирок. Це розстріл. Мешканці Павлограда раділи справедливості, а слідчі, які брали участь у цій справі, готувалися отримати нові погони та надбавки до зарплат. Однак був нюанс. Рожков, якого звинуватили, зокрема, у смертельних нападах на 10-річну Олю Дмитренко та 8-річну Олю Шувалову, сидів у камері. Однак напади на маленьких дівчаток, а також молодих жінок, тривали. Ігоря Рожкова у Павлограді багато хто знав. Він єдиний син шанованої місцевої вчительки хімії Олени Йосипівни. Невисокий, худий, однак спритний хлопець у дитинстві встигав усе. Тиранно вчився, займався спортом, навіть в учнівському театрі грав. Ігор з усіма вітався, сусідам допомагав. Олені Йосипівні не втомлювалося казати, який гарний син у неї підростає. Після школи хлопець вступив до транспортного інституту, але не довчився, як сам потім казав, по дурості. У Павлограді на нього чекала кохана дівчина. Мамі самій було важкувато, тож вирішив повернутися додому і влаштуватися на роботу. Ледь-ледь йому вдалося влаштуватися на залізницю. Тож вдень він працював, а ввечері заходив до своїх друзів. Вони проводили час у гуртожитку. У жовтні 1984-го Ігорю на роботу принесли повістку. Має з'явитися в міліцію. Хлопець здивувався, але як зразковий громадянин пішов. У відділку нічого нормально не пояснили і жодних звинувачень не висунули. Лише ставили багато питань: де проживає, ким працює, як проводить вільний час, чи є дівчина. За кілька днів прийшли до хлопця додому, взяли фотографію. А за 1,5 місяці прийшов слідчий і спитав, де Ігор був 23 вересня. Цю дату, до речі, я добре запам'ятав. Був вихідний, і ми з друзями їздили в ліс на пікнік. Всі вони підтвердили моє алібі. Вже набагато пізніше я дізнався, що того дня чоловік років 35 намагався зґвалтувати в очереті дівчину. І вона, нібито, мене після цього впізнала на вулиці. Хоча, поглянувши на фотографію, яку згодом показала міліція, сказала: ні, не він. Те, що дівчина не впізнала Рожкова, не дивно. У свої 24 він явно не виглядав на 35. Та й на азіата, яким був нападник, теж не був подібний. Але чому слідчі взагалі вирішили причепитися до Рожкова? Річ у тому, що дівчина, яка написала заяву, мешкала у гуртожитку. Тому самому гуртожитку, в який Ігор заходив до друзів. Доказів, які б вказували, що це саме він напав на дівчину, не було. Але міліція ходила за ним майже 2,5 роки. Вмовляли зізнатися, жалілися, що через цю справу слідчі залишаться без премії. На мене навіть голос ніхто не підвищував. Так спокійно, душевно говорили, мовляв, ти ж їй нічого не зробив. Це просто дрібне хуліганство. За це нічого не буде. Зізнайся, і ми цю справу закриємо. Я підписав протокол і пішов додому. Ми з котом не просимо вас підписувати ніякі протоколи, а от підписка на канал буде дуже і дуже доречною. А ще я записала окреме відео, в якому розповідаю про те, як склалася доля міліціонерів
міліціонерів, які, власне, вибивали свідчення з невинно засуджених. Його ви можете подивитися за донат на Монобанку або ж за підписку на Донателло. Усі лінки лишаю в описі до відео. Після підписаного протоколу, за вчинок якого він не скоював, Ігор мав заплатити сміховинний штраф у 50 карбованців або відсидіти 15 діб. Але сталося інакше. Невдовзі після зізнання, всередині 1987-го, напали на іншу дівчину, і над нею вже дійсно вчинили наругу. Рижкову викликали на дізнання, мовляв, звичайна формальність. Та 17-річна жертва вказала на нього. Як вона сама потім зізнається, лише тому, що Рижков дивився просто на неї, і це їй здалося підозрілим. Додому хлопця вже не відпустили. Його закрили у СІЗО і звинуватили за 8 статтями, серед яких 2 вбивства. Це 10-річна Оля Дмитренко, чиє тіло знайшли у покинутому заводі, і 8-річна Оля Шувалова, яку знайшли у підвалі рідного будинку. З Рижкова почали вибивати зізнання. Там прес-хата. Сидять уголовники, які роблять за шмат ковбаси, сала, сигарети. Почали вибивати з мене явки з повинною. 2 діб мене били без перестану. Хлопець боявся, що помре просто там, тому він підписав зізнання. Він був впевнений, це міліція так діє, а суд справедливий, він неодмінно в усьому розбереться. Півроку тривало слідство. Весь цей час в Ігоря не було адвоката, але обвинувачення працювало наповну. Прямих доказів, нагадаю, проти хлопця не було. Наприклад, волосина, яку знайшли на тілі мертвої дівчинки, Рижкову не належала. Але ж потрібно було бодай щось. На тілі знайшли собачу шерсть. Тоді взяли шерсть на експертизу собаки Рижкова, маленької Кнопки. У висновках написали, шерсть могла походити від собаки Рижкова. Не походила, а могла походити. Це велика різниця. До слова, у мене на каналі є відео про те, як шерсть тварин дійсно вказала на злочинців і як її для цього досліджували. Неодмінно перегляньте. Під час слідства усі суперечливі висновки експертизи трактувалися не на користь Рижкова. Зокрема, відбиток взуття на місці злочину. Хлопець носив 39-й розмір, відбиток був 42-го. У висновку записали, відбиток взуття на місці злочину міг бути відбитком взуття Рижкова. Додатково зазначили, хлопець підозріло часто приходив у школу, мовляв, там він вже видивлявся майбутніх жертв. Та насправді, нагадаю, у хлопця там працювала матір, і він просто приходив забирати її з роботи. Попри все це, Рижков був певен, коли в суді він заявить про свою невинуватість, про те, що свідчення з нього вибили, все стане на свої місця. Однак встати змусили лише самого Рижкова, аби послухати вирок. Державний обвинувач просив 15 років, але суддя мав інше бачення – розстріл. Смертну кару в Україні скасували лише у 2000-му, тоді таке рішення було цілком законним. Здавалося, що все це відбувається не зі мною, що я збоку дивлюся якийсь фантастичний фільм. Отримавши останнє слово, лише й сказав: клянуся, цих злочинів я не вчиняв. У камері смертників Ігор просидів близько півроку. Спочатку він не їв, не спав, бо а навіщо? Його все одно незабаром мали розстріляти. Однак згодом він таки взяв себе в руки. Імовірно, на це попливала матір, яка попри все не здавалася. Вона хотіла довести, що її син не винен і що його можливо витягти. Першу апеляцію, яку подала сім'я, скасували, але їм вдалося достукатися до Пленуму Верховного суду України. 20 травня 1988-го, взявши до уваги чисельні порушення, до яких вдалося слідство, а також слабку доказову базу, смертний вирок скасували і справу Рижкова скерували на новий розгляд. В підсумку з нього зняли обвинувачення у вбивствах і 3 зґвалтуваннях. Однак одне зґвалтування та 2 спроби все ж залишили на ньому. За це присудили 10 років в'язниці. Рижков вийшов наприкінці 90-х. Він повністю відсидів термін за злочини, яких не скоював. А після звільнення ще до 2005 року ходив з клеймом гвалтівника. Через це чоловік ледь зміг влаштуватися на роботу. Пішов на будівництво. Потім він почав пиячити. А в його матері почалися проблеми зі здоров'ям. У неї дуже сильно тряслися руки, голова, ймовірно, на фоні всього пережитого. Справжнього зловмисника, того, хто дійсно орудував у Павлограді з початку 80-х, затримали, як я вже казала, у 2005-му. Ним виявився нічим не примітний і дружній чолов'яга Сергій Ткач. Це сумнозвісно відомий павлоградський або, як його ще називають, пологівський маніяк. Від його рук постраждали щонайменше 37 жертв. Хоча сам він зізнався у понад 100 злочинах. З-поміж кейсів, у яких зізнався Ткач, були і ті, за які 10 років відсидів Рижков. Після того, як все стало відомо на загал, Рижков навіть брав участь у мітингах проти свавілля правоохоронців. На записі ви можете почути частину його коментаря журналістам. На демонстрації чоловік був на підпитку. Це сталося тому, що я вірив у радянське правосуддя. Пам'ятаєте фільм?
Да здравствует наш суд, самий гуманний суд в мірі! Ви ж пам'ятаєте радянські фільми? Розберуться і все. Я повірив. Мене посадили. І ще я хочу сказати, Ткач мене не саджав. Він з мене явки з повинною не вибивав. Тому я не можу сказати, що я на нього такий злий, розірвати його треба. Розірвати треба суддів, прокурорів і міліціонерів. Ігоря Ришкова, як і його матері, сьогодні вже немає в живих. Інший приклад жахливого свавілля правоохоронців, які мали б шукати справжнього маніяка Сергія Ткача на Дніпропетровщині, це справа Володимира Світличного. Все почалося з трагедії у сім'ї. У Світличних, Володимира і Людмили, було 3 доньки – Лена, Оля і Анна. Мама називала дівчаток своїми королевнами. 29 липня 1989-го у наймолодшої доньки мав бути день народження. Виповнювалося 4 роки. Тоді у місті вже стояли загони міліції, яку скерували сюди із самої столиці, нібито найкращі з найкращих, тож і приводів для хвилювання було менше. Тим паче свято на носі. 28 липня сім'я готувалася до дня народження. Ось як Людмила Світлична пам'ятає той день. 28-го ми готувалися до цього. І я готую. Оля поїхала на велосипеді за хлібом. Її немає і немає. Я почала бігати, шукати. Зібралися люди, міліція приїхала, зібралися рибалки. Хтось крикнув «Знайшли!». Але я не бачила, я не добігла. Я втратила свідомість. До тями прийшла вже в машині. Наче в кіно, я потім стояла на колінах, цілувала руки фельдшера, просила щось зробити. Він голову опустив. Тіло 8-річної Олі Світличної знайшли за 300 метрів від дому. Вона стала ще однією з жертв серійника Ткача, якому на заваді не стали і міліцейські загони. Коли з дня її смерті минуло 2 роки, результатів все ще не було. Тому батько дівчинки, Володимир Світличний, почав сваритися з міліцією. На додачу він сам купив травмат і влаштовував засідки в лісі. Чоловік будь-що хотів піймати того, хто відібрав у нього улюблену доньку. Така цілеспрямованість не сподобалася слідчим, його почали підозрювати і стали наштовхувати інших на думку, що зловмисника не просто так досі не спіймали. Слідчі прийшли до Людмили Світличної. Дивіться, ми 6000 чоловіків перевірили. І тільки його не перевірили. Розумієте, Людмило Григорівно? Тільки його, бо він батько. Розумієте? Ми припустилися помилки. Треба ж якось його перевірити. Напишіть заяву. Жінка написала. У заяві вказали, що боїться свого чоловіка. Володимира Світличного заарештували у 91-му. Його підозрювали не лише у вбивстві власної доньки, а і у 22 інших злочинах, які трапилися у Дніпропетровській області. За кілька місяців чоловік повісився у СІЗО. Він так і не дочекався, коли відбудеться суд. Після цього усі в місті повірили, що Володимир Світличний і є той самий серійник, і життя сім'ї, яке й до того було непростим, перетворилося на нічне жахіття. Людмилу Світличну звільнили спочатку з однієї роботи, потім з іншої. Її старша донька кілька разів намагалася збудувати власну сім'ю, втім нічого не виходило. Коли майбутні родичі дізнавалися, хто батько, все йшло шкереберть. Кілька разів її змушували робити аборт, бо на світ нібито міг з'явитися новий маньяк. Люди вважали, що це спадкове. А я нагадаю, в цей самий час той самий вбивця, справжній вбивця Сергій Ткач продовжував полювати у Павлограді. Тому міліція ловила будь-кого, а не Ткача. Сам зловмисник казав, що давав хабарі, коли йому починали ставити незручні питання, і злочинця відпускали. Хоча задокументованих підтверджень цьому немає. На додачу до всього був тиск, так би мовити, згори. Потрібно було будь-що, а на когось ці смерті повісити. Анатолій Шайда, який розслідував вбивства Ткача вже після його арешту, казав, цитую, «Хапали людей, щоб зняти ажіотаж. Одному могли приписати 10 епізодів, іншому 20. І, схоже, хапати виходило набагато краще, ніж по-справжньому шукати зловмисника. При цьому не лише у Дніпропетровській області. У 2000-х Ткач переїхав у містечко Пологи Запорізької області. Разом із ним у місті розквітло і свавілля міліції. На роль страшного маніяка підходив будь-хто. І у 2002 році цим будь-ким став 14-річний Яша Попович. 23 вересня 2002 року зникла 9-річна Яна Попович. Миловидна дівчинка з довгим волоссям, яку у сім'ї ласкаво називали Булочка. Яші Яна була за двоюрідну племінницю. Діти не особливо спілкувалися, бо мали різницю у віці 6 років, але жили по сусідству, тож перетиналися чи не щодня. Тим паче навчалися вони в одній школі.
Яша не був зі слухняних підлітків, вчився не дуже, любив побайдикувати. Так було і в день зникнення Яни. У школі хлопець сказав, що в нього розболілася голова, і, відпросившись з 2 останніх уроків, він почимчикував додому. Поїв і гайнув на ставок неподалік рибалити. Повернувся ввечері, тоді зустрів заплакану бабусю. Вона повідомила, що Яна зникла. Хлопець взявся шукати її з усіма, але марно. Наступного дня приїхало з 8 машин міліції. Яша активно спілкувався зі слідчими, пропонував місця, де варто подивитися. Поміж іншого, порадив пошукати біля залізниці та в очереті, бо пригадував, що щось таке бачив у фільмах. Тоді його не послухали, однак тіло Яни знайшли саме там, куди вказував підліток. Це викликало підозри до нього. Відтоді слідчі стали частіше навідуватися до Яші, навіть забирали його у відділок. Але спілкувалися з ним, наче на рівних, навіть сигарети давали. Однак 14 жовтня за Яшою приїхали до школи. Його забрали просто посеред контрольної з англійської. Сідаємо в машину, сідає опар, я посередині. І опар каже, руки на коліна, звикай, так будеш сидіти постійно. Я ж не зрозумів спочатку, звідки мені було знати? Реально не зрозумів. Після цього дружнє спілкування різко припинилося. У відділку підлітку дали папір, ручку і сказали писати зізнання. Описати, як він напав, як вчинив наругу над племінницею і як позбавив її життя. Яша почав плакати, мовляв, з якого дива він має в цьому зізнаватися, якщо нічого подібного не робив. Тоді від слів міліціонери перейшли до дій. І понеслось. 3 діб з 8 до 5 чи навіть до 6 вечора. Всі йдуть, а мною починають займатися опера. Починають розмахувати своєю табельною зброєю. З газети оперативник зробив шапку, написав на ній «довбойоб» і почав витворяти всяку дурню. І ногами, і руками, і, можливо, навіть по обличчю. Всюди, де тільки можливо. Це я зараз так кажу, жартую над цим. А раніше мені було явно не до сміху. Так тривало 3 дні. У цей час до Яші не пускали батьків, до нього не пускали і адвокати, що, звісно ж, було грубим порушенням його прав. Але міліції зізнання було потрібне будь-якою ціною. Яша не здавався, він кричав, плакав, він хотів, щоб хтось почув, що з ним несправедливо поводяться, що він страждає, однак все було марно. Тоді слідчі вирішили змінити тактику. Потім дістає він свій ствол табельний і такий: я тебе зараз завалю. Клацнув туди-сюди. А ні, каже, я тебе не буду валити. Я краще випущу пару наркоманів, вони твоїх батьків пришиють десь і приріжуть. І тоді в мене очко трохи заграло. Я кажу, давай писатимо. Так у міліції і з'явилося зізнання від підлітка. 16 жовтня 2002-го Яшу Поповича заарештували. Спочатку його перевели до Запорізького СІЗО, де він провів 2,5 роки. Дні там минали нічим не краще за дні у відділку. Тільки тепер хлопця били співкамерники, бо для них він був гвалтівником. А міліція в цей час активно займалася фальсифікацією справи. Вони спілкувалися з учнями у школі, де вчився Попович, і змусили сказати, ніби підліток мучив тварин. Потім, що він нібито чіплявся до хлопців в сексуальному плані. Згодом діти відмовилися від своїх слів, пояснили, що зробили це під тиском, але було надто пізно. Проводили також і слідчі експерименти, адже за протоколом підозрюваний мав відтворити те, що він робив зі своєю жертвою. Однак дещо з'ясувалося, Яша просто не може цього зробити фізично. Річ у тім, що Яна важила 40 кілограмів, бо була не з крихітних дівчаток. На додачу до всього, справжній вбивця поклав тіло в ящик і на руках проніс його кількасот метрів. Ящик важив ще кілограм 20, а Яша худий хлопчина, йому це просто не під силу. Зі слів батька Поповича, слідчі попросили взяти участь у повторному експерименті дорослого чоловіка. Йому дали мішок з цементом такої ж ваги. Він зміг пронести його 100 метрів і кинув. Але за версією слідства Яша за 15 хвилин пробіг 600 метрів з ящиком вагою 60 кілограмів. Чи мало ймовірно це? Ще б пак. Однак на це закрили очі. Як закрили очі і на слова свідка, який бачив того дня сивого чоловіка з велосипедом, який віз у мішку щось схоже на тіло. І з цього мішка виглядало волосся. Закрили очі і на те, що на тілі Яни знайшли сиву волосину. Дивина, але Яша не був сивий у свої 14 років. Та попри все, Поповича засудили до 15 років ув'язнення за злочин, якого він не скоював. І у в'язниці жахіття продовжилося. Без образ не хочу згадувати цього всього. Скажу прямо, дубасили мене там, хто кому що доведе. Ти сидиш у в'язниці, тобі термін просто по вуха дали. Кому ти що розповідатимеш? Який невинний? Я ж кажу,
Мужики, я ж не винен. Та ми тут усі невинні. Батькам Яші довелося переїхати у Житомирську область. У Пологах місцеві вірили в легенду, яку вигадала міліція і яку підтвердив суд. Поповичі залишилися без роботи, їх ображали словесно і закидували камінням. Те, що винен саме Яша, повірили навіть батьки загиблої дівчинки. У в'язниці Попович провів 8 років, 3 місяці і 21 день. Волю побачив лише у 2011-му, коли йому виповнилося 22. Вирок вдалося оскаржити лише після того, як сам Ткач зізнався у цьому вбивстві, і після того, як провели повторне розслідування. На жаль, це дуже забюрократизовані процеси, які тривають не один місяць і навіть рік. До слова, батьки загиблої дівчинки і досі вважають, що саме Яша винний у її загибелі, а Ткача, на їхню думку, нібито змусили зізнатися. Після звільнення Попович трохи пиячив, але, як сам каже, згодом закинув цю справу. Він влаштувався на роботу і захопився грою на гітарі. Точніше, повернувся до свого ще дитячого захоплення. Адже перед тим, як потрапити у в'язницю, Яша навіть встиг сходити на пару занять у музичну школу. Яша Попович, Володимир Світличний і Ігор Ришков – це не єдині невинно засуджені за злочини Ткача в Україні. Всього таких 9. Крім згаданих, це також Олександр Чудних, який відсидів 10 років, Валерій Коршун, який відсидів 15 років і помер від отриманих у в'язниці хвороб, Віталій Каїра, відсидів майже 5 років, Микола Демчук, провів у в'язниці 4,5 роки. Ще Максим Дмитренко, він відсидів 7,5 років, та Микола Марусенко. Останній мав проблеми інтелектуального розвитку. Лікарі встановили, що він мислить як 5-річна дитина. Натомість у зізнанні, яке вибила міліція, він детально описав, як скоїв злочини. Марусенко провів 3 роки у психіатричній лікарні. Усі невинно засуджені згодом були реабілітовані. Це означає, що сьогодні вони абсолютно чисті перед законом. Дехто вирішив судитися, адже за те, як з ними повелися, належить компенсація. Щоправда, отримати її не так просто. Розглядати справу можуть десятки років. За інформацією з відкритих джерел, компенсацію виплатили Поповичу і Каїрі. Останній із тих грошей купив собі квартиру. Однак складніше, ніж отримати компенсацію, певно, притягти до відповідальності винних правоохоронців, бо як мінімум термін давності їхніх злочинів вже минув. Декого посадити таки вдалося, а дехто нині має височенькі посади і величенькі погони у правоохоронних структурах України. Нагадаю, про їхні долі я окремо розповідаю у додатковому відео, яке доступне за донат на Монобанку або ж за підписку на Донателло. Всі лінки лишаю в описі. До слова, Ткач – це не єдиний український серійний маніяк. На моєму каналі також є відео про харцизького душогуба, який позбавив життя 25 жінок. Його ви можете подивитися просто зараз, посиланнячко перед вами. Побачимося!